Шановні українці міста Клівленд, перш за все, хочу вас привітати і подякувати вам за ту дуже сильну підтримку, яку ви надаєте Українському католицькому університетові, який надзвичайно важливий для України і надзвичайно важливий для мене, для міського голови Львова. Я шкодую, що не можу особисто з вами поспілкуватися, бо маю ще дуже велике навантаження, будучи лідером партії «Самопоміч», яка на позачергових виборах прийшла до Верховної Ради. Маємо достатньо потужну фракцію, тому я не зможу бути в Америці достатньо довго, тому що багато праці в Україні. Але я своїми думками є з вами, і обов'язково я запланую наступного разу при поїздці в Сполучені Штати бути у вашому прекрасному місті. Я вас люблю, шаную і поважаю. І всіх запрошую до Львова на каву. Дякую вам.